Ближче до капіталізму. Парламент Куби схвалив проєкт нової конституції країни. Попри проголошення побудови соціалізму, одним із основних принципів документ вперше визнає право на приватну власність. Крім того, оновлена конституція запроваджує посаду президента з обмеженням на 10-річне перебування при владі та забороняє дискримінацію за гендерною ознакою. Тепер новий проєкт основного закону мають підтримати на всенародному референдумі. Його парламентарі пропонують провести у найближчі 4 місяці.